На Тарбунарах є такий гарний пам'ятник, бачите? Гарний, гарний. Воїнам та тарбунарцям, учасникам Першої світової війни 1914-18 року. Гарний дуже пам'ятник. Дуже гарний пам'ятник, я вам скажу. І доглянути, я вам скажу. Не знаю, хто тут за ним доглядає, але пам'ятник доглянути. Це Тарбунари, бачите. Тут колись було кладовище. Кладовище знищили. Бачите, могили. 894 рік. Не знаю, це оригінальний, не оригінальний. Мабуть, оригінальний. Просто реставровані, напевно. Праграфа. Бачите, скільки їх тут. Це позаминуле століття. Так, ну я вам скажу, в Тарбунарах хоч щось залишили, а в інших і нічого не залишили. Я бачив геть розграбовані кладовища. Це тут було кладовище. Не знаю історію, як його знищили. Хто його нищив. Як тут. Бачите? Навіть відчувається, що тут якесь таке місце. Це Тарбунари. Так.